Рекс Тілерсон спростував інформацію про передачу секретних даних Сергієві Лаврову. Держсекретар США наголосив, президент і міністр закордонних справ Росії під час зустрічі ні розвіддані, ні методи ведення військових операцій не обговорювали. Раніше американські ЗМІ поширили інформацію, що нібито Трамп передав Лаврову секретну інформацію про терористичне угруповання «ІДІЛ». Держсекретар США поточнив про загрози тероризму і боротьбу з ним у Білому домі говорили, але розвідувальних даних не торкалися.